Леся Нікітюк стала жертвою хакерів. Їй зламали сторінку в соцмережі. Спершу хтось опублікував пікантне фото зірки, а потім взагалі понеслося, виклали приватне листування із колишнім холостяком Михайлом Заливаком, із музикантом Максом Барських. Понад 3,5 мільйони її підписників спостерігали за хакерськими капостями. А наш Орест Дремаловський тим часом дізнався, що вона не одна постраждала і як захиститися від мережевих злодіїв. Замість Лесі Нікітюк на фото – Гордон. Хакери викрали її сторінку. Приватну розмову з екс-холостяком Михайлом Заливаком тепер читають мільйони. Леся, у мене директ горит. Нам срочно надо жениться. Трындец. Я, походу, не ту вибрав. Потім із Максом Барських. Макс, красавчик, знаешь, что ты автор от Бога. Хочу песню. Мало ли тебе придет текст в голову, и ты увидишь в нем меня. Я тебе буду признательна. Обнимаю. Привет, буду думать. І ще й фото пікантне опублікували, але то для фанатів не новина. Таких знімків в інстаграмі Лесі повно. Відновити контроль над сторінкою їй вдається вже за годину. Леся щаслива, але трохи знервована. Все, мама в здані. Я смотрю, чоловік один, которого я, походу, знаю, рішив таким образом привлечь моє внимание. Так от, шановний, я свою... Вже і без вас можу виставити на спокійном вообще, на легком, тому що я свою вже люблю. А от їй інстаграм потрібен не для світлин сідниць. Ірина Карпа – письменниця, і це її майданчик для спілкування з читачами. Його теж нещодавно викрили хакери. Причому пароль зловмисникам надала сама. Прийшло повідомлення, вона підтвердила. Ну, неймовірно була люта. Не на себе, а саме на таких уродів. Вони це роблять, щоб отримати потім гроші, або тобі продати назад твій аккаунт, або зробити так, щоб продати якомусь там бізнесу чиємусь, якийсь кіоск шкарпеток, який в Туреччині, який буде потім користуватися. Грошей Ірена не дала. Контроль над аккаунтом відновила через 7 днів. Допомагали всі – і блогери, і кіберполіція. Я втратила там кілька тисяч підписників, потім ще дуже довго очистила всіх турків, всіх, хто там сиділи в мене, всіх нових підписників, тому що це були турецькі хакери. Олександр Пономарьов іще одна жертва хакерів. Нещодавно невідомі теж викрали його сторінку у Фейсбуці. Леся Нікітюк, Ірина Карпа і Олександр Пономарьов далеко не єдині, хто став жертвами хакерів. Зловмисники щодня ламають сотні акаунтів у соцмережах. І щоб все завтра не трапилось з вами, запам'ятайте 2 важливих слова – двоетапна перевірка. Ця кнопка є у налаштуваннях кожної популярної соцмережі. Це подвійний захист. Навіть якщо хакери вгадають пароль, а це каже очільник служби Держспецзв'язку, для них доволі легко, то наткнуться на ще одну перепону, бо ваш акаунт тепер підв'язаний до телефонного номера. Вони стикаються з наступним ешелоном вашого захисту. Це надсилається смс на ваш номер, і ви повинні зайти і підтвердити, що це саме ви заходите з цього пристрою. Саме завдяки цій кнопці Лесі Нікітюк так швидко вдалося відновити контроль над сторінкою, розмірковує Юрій Шиголь. Але дає ще кілька порад, які будуть корисні кожному користувачеві соцмереж. По-перше, це використовувати виключно ліцензійне програмне забезпечення. По-друге, використовувати антивірусне програмне забезпечення. По-третє, використовувати надскладні паролі. І не один для всіх соціальних мереж і всіх своїх електронних пошт, а їх повинно бути декілька. Хороший пароль – це більше 10 символів із великими та малими літерами, із цифрами. І ще одна порада, кажуть програмісти, ніколи не під'єднуйтеся до неперевірених Wi-Fi мереж, наприклад, у кафе. Так зловмисники зазвичай і отримують доступ до ваших приватностей. Лише за минулий тиждень в українському кіберцентрі відбили понад 46 тисяч хакерських атак на державні і приватні ресурси. 90% з них були з Росії. Орест Дремаловський, Емма Антонюк та Олексій Євченко. Програма «Вікна».